Мої вітання на Суспільному. Тема дня. У студії для вас працює ведуча юнометражко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Близько опівночі по вулиці Вінницьке шосе у Хмельницькому сталася аварія. На виїзді з міста водій автомобіля Nissan Leaf допустив зіткнення з автомобілем КАМАЗ, який зупинився на узбіччі. В автівці їхали семеро людей. Двоє з них загинули, п'ятеро, серед яких троє діти, отримали травми. За кермом авто був директор департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Роман Миколаєв. Цю інформацію нам підтвердив міський голова Олександр Семчишин. Зараз Роман Миколаєв перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За словами прес-секретаря обласного управління поліції Інни Глеги, йому буквально декілька хвилин назад оголосили про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Роман Миколаєв відмовився від проходження тесту на вміст алкоголю на місці дорожньо-транспортної пригоди. Також чиновник відмовився і давати будь-які покази у якості підозрюваного. Сьогодні ми поговоримо про факти, які наша знімальна група встановила сьогодні, розбираючись у цій події, а також поговоримо про те, яким чином встановлюються причини ДТП у таких схожих випадках. Гість нашої студії сьогодні Владислава Яворська, адвокат. Доброго дня. Доброго дня, студія та глядачі. Дякую вам, що сьогодні прийшли до нас. А почнемо ми з того, що офіційну заяву сьогодні зробила поліція області. Про це далі у коментарі, прошу. За попередніми даними, на узбіччі був припаркований автомобіль КАМАЗ з причепом, який перевозив ліс. За словами водія, він був з включеними габаритами і був виставлений знак аварійної зупинки. Він зупинився там для проведення певних ремонтних робіт. За версією поліції, легковик Nissan рухався у напрямку Хмельницького та правим боком на узбіччі зіштовхнувся з вантажівкою КАМАЗ, після чого легковик винесло на зустрічну смугу. За кермом легкового автомобіля Nissan був 38-річний мешканець міста Хмельницького. Як сьогодні вдалося з'ясувати, ця особа є посадовцем нашої Хмельницької мерії. Автомобіль, на якому він пересувався з пасажирами, також належить нашій міській мерії. Оскільки ця людина відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера безпосередньо на місці події, у наркологічному диспансері були відібрані зразки крові, які допоможуть встановити, чи був, чи не був цей чоловік у стані алкогольного сп'яніння. Пані Владиславо, от хотілося б спочатку запитати, після коментаря Інни Глеги, про що свідчить відмова водія, зазвичай, взагалі, під час дорожньо-транспортних пригод, пройти тест на вміст алкоголю, саме на місці пригоди? Хочу наголосити, що ми взагалі будемо говорити не про цю справу, а взагалі про справи ДТП, дорожньо-транспортні пригоди. На жаль, є і ДТП з летальними випадками. Однак, щодо водія, це вже завдання є патрульної поліції доставити такого водія в наркологічний центр, як було зроблено з коментаря працівника поліції, і там засвідчити. Хоча він має право на місці вимагати обстеження виключно в медичному закладі та лікарем з відповідною освітою. Тобто це просто вже буде говорити, що він винен в цьому ДТП, і він, знаючи про свій стан, відмовляється від проходження на місці. Дякую. А от за словами Інни Глеги, у цьому випадку чиновник ще й відмовився давати будь-які покази у якості підозрюваного. У практиці вашій про що це свідчить?
Ну, ще раз наголошую, ми не коментуємо цю справу, тому що якби не етично дуже. Взагалі справи про ДТП, людина, як правило, ну, якщо вона на сьогоднішній час, вона вже є в статусі підозрюваного. Так. От, це її право конституційне. Тим більше після таких справ люди, як частіше всього буває, вони бувають в шоковому стані. І будь-які коментарі, я не думаю, що вони були б доречні в такому стані, тим більше без адвоката і представника захисника. Це його є конституційне право, яке регламентовано 63 статтею Конституції, і він його використав. Але зазвичай це правило використовують як стратегію, тобто, аби просто там не сказати зайвого, чи ви розумієте, я ще хочу зупинитися на таких справах гучних про ДТП, які в нас були непоодинокі в області, і зазвичай в таких справах чомусь надається дуже велика увага і ЗМІ представникам, і громадськості. Вони надають справам про ДТП, в яких учасники є відомі особи. Тобто, зрозуміло, що тут буде розголос, тут буде всім цікаво, але я хочу наголосити, що при всіх обставинах потрібно не забувати, що це є етика, що є потерпілі від цього ДТП, і не потрібно коментувати те, чого немає. Загалом справи по ДТП, я вам іще раз наголошую, що ми коментуємо практику, але в таких випадках, я би просила і громадськість, і представників ЗМІ, зокрема, і ваш канал, максимальну толерантність проявити, тому що є питання різні, як кажуть, і потерпілі. Ну, і ми намагаємося бути максимально толерантні. До речі, з приводу цього випадку також офіційну заяву зробили і у міській раді. За словами міського голови Олександра Самчишина, міська влада не втручатиметься у хітрослідування. Детальніше і більше далі у коментарі. Знаємо точно, що учасником дорожньо-транспортної пригоди був директор департаменту освіти і науки Миколаїв Роман Дмитрович. Знаємо точно, що маємо двоє загиблих. Одна з загиблих – це теж працівниця бюджетної установи, дитячий садочок номер 53, Наталя Докторук. Власне, в Миколаєві Докторук десь півроку часу приблизно жили в цивільному шлюбі. Минулого тижня відсвяткували заручини і планували в червні місяці одружитися. Іншим загиблим є чоловік, так само працівника департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Вона в нас працює методистом в департаменті. Поспілкуватися безпосередньо з Миколаєвим ні я, ні будь-хто інший змоги не мав. Відкрите кримінальне провадження, в яке ми в жодному випадку ніяк втручатися не будемо. Ну і я впевнений, власне, що і слідство, розслідування, і потім суд ті всі крапки над і розставить, і людина, якщо вона винна, понесе за то справедливу відповідальність. Хоча я впевнений, що він вже найбільшу відповідальність безпосередньо поніс, тому що, ну от якби ви ситуацію почули, через тиждень чоловіка мало бути весілля, а буде зовсім інша подія. І це людська трагедія, скажімо, з якою не порівняється ніякий термін, ніяке ув'язнення і ніяке звільнення. Миколаїв буде звільнений з посади директора департаменту освіти і науки. Як тільки, скажімо, він зможе, він передасть заяву про звільнення і буде звільнений. Я думаю, що це буде сьогодні. Принаймні, ми плануємо, що, власне, сьогодні він буде звільнений. Попередньо маємо інформацію, що користувався службовим авто, хоча це теж остаточно може підтвердити тільки слідство, але за департаментом освіти і науки менше місяця тому був закріплений автомобільний Сан-Лив, який, власне, от по тих фото і відео, яких я бачив, і по яких мені доповідав керівник нашого транспортного підприємства, то, власне, той самий автомобіль. Використання службового авто відбулося з грубим порушенням всіх
правил, положень, наказів внутрішніх. Станом на 19-ту годину нам підтвердили, що Роман Миколаєв вже звільнений зі займаної посади, але хотілося б ще поговорити про експертизи, які будуть проводитись у поліції. Пані Владиславо, скажіть, якщо брати загальну практику, у цьому випадку, коли є ДТП, які експертизи зазвичай проводять і скільки часу займає сам цей процес? Тут обов'язкові є дві експертизи. Це на стан сп'яніння водія і автотехнічна експертиза. На стан сп'яніння водія в справах по ДТП загалом проводяться вони, це термінові експертизи, тому що там на протязі 2 годин. В принципі, по автотехнічній експертизі тут ніхто не може давати якісь терміни, говорити про якісь терміни, тому що все залежить від завантаженості експертів. Однак судові експерти, отримавши ухвалу суду, він, звичайно, це якщо під час судового вже розгляду, але на досудовому він, звичайно, намагається в найкоротші терміни вкластися, тому що автотехнічна експертиза – це є одна з основних експертиз. Вона дає відповіді на питання і з'ясовує, чи був в технічно справному стані автомобіль і чи взагалі стан автомобіля мав якийсь вплив на ДТП, що сталося. Тобто це є дві обов'язкові експертизи – автотехнічна експертиза і наркологічна. Але оці основні все ж таки по часу, які терміни чи границі, чи їх взагалі ми не можемо сказати? Ми не можемо говорити, тому що якби від завантаженості залежить експерт, який готує цю експертизу. А практика про що говорить? Це півроку, рік? Розумієте, є інші справи, де може бути і місячний термін, є справи, де і до 6 місяців. Тобто ми можемо говорити десь про такі терміни. Але однозначно наркологічна експертиза, яка є головною в таких справах по ДТП, вона негайно проводиться. Найкоротші терміни. Дякую, пані Владиславо. Ми вже говорили про те, що 5 чоловік, серед яких є діти, отримали травми. Отож, більше про стан травмованих у ДТП дізнавалась моя колега Надія Драганчук. Про це далі у сюжеті. Двох дітей 8 та 9 років, які травмувалися в аварії на Вінницькому шосе в обласному центрі, госпіталізували до міської дитячої лікарні. Вони наразі перебувають у реанімації, діти у свідомості. Стан їхній важкий, але стабільний. Зараз вони проходять обстеження. У обох дітей закрита черепно-мозкова травма різного ступеня важкості. І всі необхідні спеціалісти зараз зосереджені біля цих пацієнтів. Ще одна дитина у вкрай важкому стані знаходиться у Хмельницькій обласній лікарні. 11-річна дівчинка в результаті ДТП отримала політравму. Її протягом 2 годин оперували 6 спеціалістів. Пошкодження голови, пошкодження рогівки ока, пошкодження обличчя, пошкодження легені, пошкодження нирки. Найважче було це пошкодження нирки. Але вроді би нирку спасли, не видаляли. Стан дівчинки важкий, стабільний. Вона знаходиться в відділенні реанімації під залишковою дією засобів для наркозу. Перспективи, враховуючи вік, досить хороші. Ми надіємося, що все буде добре з нею. Як повідомив Олексій Підмурняк, у відділенні нейрохірургії Хмельницької обласної лікарні знаходиться і мама 11-річної дитини. У неї закрита черепно-мозкова травма. Серед травмованих у ДТП і водій автівки Роман Миколаєв. Після аварії його у супроводі поліції доправили у Хмельницький міський травмцентр. Госпіталізації він не потребував. Тілесні пошкодження були неважкі, потерпілий був оглянути всіма спеціалістами, була надана відповідна допомога і у супроводі працівників міліції він покинув міський травмцентр.
Станом на 19-ту годину начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач повідомив, що стан трьох дівчат, які перебувають у лікарнях, стабільно важкий. Для 11-річної Вікторії Мандзюк, яка в обласній клінічній лікарні, усіх небайдужих просять здати донорську кров. Група крові неважлива, просто зазначити, для кого її здають. А ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, пані Владиславо, чи законодавчо захищені взагалі люди, які у ДТП постраждали, от, аби отримати там фінансову допомогу от, на лікування, взагалі на те, щоб після цього підняти себе там, до потрібної професійної здатності? Я зрозуміла. Ви знаєте, в нас абсолютно захищені такі, на жаль, у справах ДТП є випадки, дійсно, і пошкодження здоров'я. Захищені учасники ДТП в цьому плані, тому що через суд, в суді і на досудовому слідстві в них буде визначений статус потерпілих, вони будуть мати статус потерпілих, все лікування, всі медичні, можливо, якісь проходити інші для відновлення здоров'я процедури, реабілітацію. Це все потрібно, я би давала людям взагалі таким пораду, що все потрібно документувати, чеки зберігати, тому що це є доказом матеріальної шкоди і обґрунтуванням матеріальної шкоди, яку в подальшому можна буде стягнути через суд. А скільки часу це триватиме, щоб отримати саме таке відшкодування? Ви знаєте, в справах про ДТП, там, якщо є винен, ДТП визнана особа винною, то це вже залежить, як будуть працювати потерпілі, з ким вони будуть працювати, чи буде в них адвокат, чи в них буде представник закону. Вони можуть вирішити, стягувати ці кошти, чи в межах кримінального провадження, чи в цивільному цивільній справі також можна до суду, уже не чекаючи закінчення справи кримінального провадження про по обвинуваченню певної особи, вони можуть окремо подавати цивільний позов в цивільному судочинстві, стягуючи шкоду, завдану ДТП. Також хочу наголосити, що окрім матеріальної шкоди, яка обґрунтовується цими доказами на лікування, можливо, і необхідно стягувати також моральну шкоду, тому що це дійсно такі, як то кажуть, випробування, і якщо це бувають учасники діти, батьки хвилюються за дітей, це є моральна шкода, і цю моральну шкоду також можна обґрунтовувати і стягувати. Фонд міста може допомогти якось? Можуть допомагати не тільки фонди міста, можуть залучатися і громадськість, можуть звертатися родичі, близькі таких людей, які є потерпілі в ДТП взагалі, і до депутатів, і до обласної ради, і до міської ради. В кожного депутата міської обласної ради є певний фонд. Цей фонд, наприклад, я не знаю, не буду говорити розмір, в кожного він різний, але це чітко на матеріальну допомогу за зверненням громадян. Тобто ці кошти є і люди можуть звертатися, але самий правильний, чіткий і вірний шлях – це відшкодування в межах кримінального провадження звинуватця ДТП. Пані Владислава, у нас лишилось буквально хвилина до кінця ефіру. Я хочу задати таке питання. Як ви вважаєте, як ви можете взагалі прокоментувати резонансність цієї та подібних справ про ДТП, що підтверджують, в принципі, наші дописувачі у Фейсбук? Пані Алла пише, що зараз дуже багато пліток вже з цієї справи ходить. Зокрема, користувачі Фейсбук говорять різне і, напевно, не завжди відповідає дійсності. Це була цитата. Як ви прокоментуєте? Ще раз наголошу, що ми сьогодні говоримо не про конкретну справу, а взагалі про справи дорожньо-транспортні пригоди. Я на початку передачі наголошувала, що в таких справах повинна бути максимальна толерантність. Я вважаю, що оцей весь ажіотаж, оці всі зацікавлені питання, як ви сказали, плітки і в засобах масової інформації, це провокується тільки з того одної причини, що людина є відомою. На жаль, в нас до справ
дуже підвищена до справ про ДТП, дуже підвищена увага і ЗМІ, і громадськості, тільки в тому випадку, якщо один із учасників є публічною відомою особою. У нас, на жаль, трапляються дуже багато справ ДТП, але наголос завжди ставиться на тих справах, де є учасником відома особа. Я все-таки наголосила б і глядачів попросила, що проявити немайдужість, хто має можливість, звичайно, допомогти, але толерантність і ще раз толерантність, тому що є люди, які морально постраждали від цієї пригоди. Дякую велике вам, пані Владиславо, за те, що сьогодні до нас прийшли у студію. Глядачам дякуємо за увагу. На сьогодні це все. Продовжимо завтра о 19:20 з новою темою дня у цій студії.